Їй 9 років в'язниці, а її чоловікові волю. Такий вирок урадив Запорізький суд подружжю, яке намагалося продати свого дворічного сина випадковій знайомій. За ґратами 39-річний Володимир та 31-річна Яна пробули майже 2 роки, допоки тривало слідство. Весь цей час обоє категорично твердили, вони не винуваті. А справа, мовляв, білими нитками шита. Будь ласка, ви знаєте себе винними? Ні. Ні. Тобто ви дитину не продавали? Звісно, ні. Ну як можна продати свого сина? Ви що, в самому-то ділі? Це все було зроблено міліцією спеціально. Їм розкриваємось надо своє, а не діли. Подружжя правоохоронці затримали наприкінці липня 2017-го. Жінка саме отримала від псевдопокупчині $5000 за свого Дениска. Хлопчика, якому тоді ледь виповнилося 2 рочки, соцпрацівники одразу доправили до притулку. Разом із його старшим 10-річним братиком діти там мешкають донині. Правниця, що представляє в суді інтереси Дениса, певна, подружжя зважилася на такий крок, бо бракувало грошей на алкоголь та наркотики. Основной причиной совершения данного преступления это был, скажем так, аморальный образ жизни родителей. И я считаю, что в ситуации, которую мы видели, мать должна была это признать. Прокуратура вимагала для подружжя однакового максимального покарання за статтею «Торгівля людьми» – 12 років в'язниці. Утім, комунарський райсуд міста урадив жінці 9 років, а чоловіка взагалі виправдав, адже забракло доказів його причетності до продажу дитини. Прокуратура даним вироком суду не задоволена та подаватиме апеляцію і щодо вироку жінки, якій вимагалось 12 років, а суд дав 9, і щодо вироку чоловіку, який був виправданий, але також, на думку прокуратури, винен у цьому злочині та має понести законне покарання. На апеляцію прокуратура Запорізької області має 10 днів.